Вітаю всіх, хто чує і бачить нас сьогодні. На годиннику ранок, за вікном літо, а в наших чашках смачна запашна кава, яку сьогодні ми запросили пити разом з нами гарну жінку, справжнього професіонала своєї справи, майстриню Ірину Шевченко. Родину Тараса та Ірини Шевченко добре знають не тільки в нашому місті, а й далеко за його межами. Це справжня сучасна українська сім'я, яка має власну філософію і вдало використовує її в своєму житті. Тож, вітаю, пані Ірино, вас сьогодні у нас в гостях. Ваше подружжя має багато спільних справ, проєктів, завдяки яким і здобули прихильність та визнання наших містян. Тож, пані Ірино, розкажіть, будь ласка, чим ви сьогодні живете, чим займаєтеся? Доброго дня усім. Я дякую, пані Олено, що ви мене запросили на вашу передачу. Все почалося 8 років тому назад. Ми з Тарасом спекли нашим онучкам перший пряниковий будиночок. І з того часу захопились. Це дає скільки натхнення, скільки радості. Після того я почала пряники випікати імбірно-медові. Випікаємо також хліб бездріжджовий, печиво, зефір натуральний роблю. Збираємо чаї трав'яні, робимо суху зубну пасту на основі трав морської солі, прополіса і біло-голубої глини, дуже ефективної. Ну, от такі наші, ну це ще не все, ми ще багато чим займаємося. Нічого, ви нам сьогодні про це і розкажете. Пані Ірино, коли дивишся в інтернеті на ваші вироби, ну просто дивуєшся, вони наскільки гарні, наскільки зроблені майстерно, ну викликають подив. Ну і захоплення, звичайно. А скажіть, будь ласка, в кого ви навчалися майстерності? Я 5 років назад їздила на один всього лиш майстер-клас до Даші Рокицької по пряниках. А то все сама. Оце ви все самотужки, да. Самотужки, да. В інтернеті, в книгах. В інтернеті що вам щось, щось сама придумала. В основному сама багато придумую. Трошки в інтернеті. Скажіть, будь ласка, а хто надихає вас робити отакі чудові кондитерські вироби? Хто? Ну, мені самі це хочеться. Вам самі це да. Хочеться, так? Це душу радує. Так. А скажіть, будь ласка, таке ще. Це ж займає дуже багато часу, тому що це така, знаєте, ну, ювелірна якась майстерність да. Навіть. А час, він така дивна субстанція, що він схильний забивати нас роботою, метушнею, побутом. Але час вічний, а ми, люди, не вічні. Тому треба якось вчитися розсувати цей час і знаходити у ньому ніші такі для найрідніших, найближчих, яким треба, хто тобі цікавий, дорогий, яким треба зателефонувати, можливо, попити з ними чаю, можливо, прогулятися десь парком. Скажіть, будь ласка, вам це вдається при вашій зайнятості? Вдається, стараюся успівати, а вироби буває і вночі роблю. Пряникові будиночки роблю я і літні, і зимові. Зимові, коли наступають новорічні свята, надихає мене родина і допомагає, і дочка допомагає, і чоловік допомагає. Там дуже багато роботи. Потрібно спочатку, як печеться тісто, це такі аромати стоять. Воно таке дуже смачне, з натуральних продуктів. Робимо потім різні детальки, вирізаємо. Потім я їх розмальовую, висихаю. Це такий процес, що будиночок один можна робити від одного дня до трьох днів. І отак поступово-поступово люди нам замовляють ці будиночки. Вони такі казкові, засніжені, та ще розмальовані дуже красиво. І всередині в кожному будиночку обов'язково подаруночок. Це скільки приносить радості і дітям, і дорослим. А скажіть, будь ласка, а це захоплення робить вас щасливою? Да. Так. Виростають крила. Виростають крила і хочеться робити. Творити, да, хочеться да. Робити, з'являються ідеї, приходить натхнення, так? А якщо ще зима сніжна така і настрій взагалі піднесений, тоді хочеться, а мабуть ще внуки додають, мабуть ще внуки наснаги додають, тому що дітям завжди такі речі подобаються. На новорічні свята і онучки допомагають, і дочка допомагає.
прянички розмальовували, пакували. Так. А скажіть, будь ласка, а ваші вироби купляють тільки сміляни, чи вам приходять замовлення, можливо, з усієї України? Приходять замовлення з України. Ми в цьому році розпочали робити будиночки-конструктори, які прекрасно пересилаються новою поштою. І в нас були замовлення, ми відправляли. Так, це дуже чудово. Це дуже чудово. І навіть можна сказати, що інноваційно, тому що ці будиночки та ще й конструктори. Це якесь прямо лего, кулінарне лего якесь у вас. Да. Пані Ірино, скажіть, будь ласка, у 2014 році життя багатьох українців поділилося на до і після. І у кожного свідомого громадянина з'явився свій власний фронт. Для когось це починалося з Майдану, а потім і пішли захищати нашу Україну і захищають її. Для когось відкрився волонтерський фронт, для когось благодійний, хтось туди культуру ніс, їздив з концертами, з привітаннями. Багато жінок змінили своє елегантне вбрання і підбори на спортивне вбрання та кросівки. Скажіть, будь ласка, ви теж приймали участь у волонтерстві, можливо, ще в чомусь? Скажіть, будь ласка, можливо, в благодійності? Так, да, звичайно. Ми волонтерами передавали свої вироби, і хліб пекли, і печиво пекли. Саме на Пасху то передавали паски, дуже багато пасок нашим воїнам. Що вас спонукало? Чому це ви саме робили, скажіть, будь ласка? Ну, так захотілося просто допомогти. Це був такий порух душі вашої, так? Це був порух душі. Ви розуміли, що там знаходяться чиїсь діти, так? Чиїсь чоловіки, чиїсь брати, і вам хотілося їхнє свято, щоб воно теж було справжнім святом, і щоб теж у них були всі ті святкові атрибути, які повинні бути на святковому столі, так? Великодному столі. Зрозуміло, пані Ірині, і ми вам не тільки воїни, а й ми вам за це дуже вдячні. Пані Ірина, а скажіть, будь ласка, у вас ці чудові вироби, так? А де берете натхнення? Де черпаєте свої сили? Де ваші місця сили? Що вас тримає? Що вас надихає? Що вас мотивує? Особливо влітку я дуже люблю на природі бувати і ходити босоніж. Так, да, оце єднання, да. Оце єднання з природою, так, да. Оце роса, мабуть, оце, да. Так, цілющі сили природи дають вам наснаги, надихають, так, да. І ви отримуєте якийсь заряд, так, заряд енергії, позитиви. Бодрості, позитиву, да. Так, так. Ще коли збираємо трави, наче її, це також, я дуже це люблю, на природі, оце благоухання цих трав, ну... Пані Ірино, а чиї це ваша сімейна справа? Да. Так? Це ви її спільно робите з чоловіком, спільно ходите, виходите, так, збирати? Да, разом. А розкажіть, будь ласка, а як збираються трави? В який час? Ви ранком ходите? Чи це ви десь виїжджаєте за межі міста? Чи по Україні, можливо, мандруєте? Як ви збираєте? Як проходить саме цей процес збирання трав? В основному у нас є дача під Сумками. І в основному там збираємо трави. Їх збираємо до 3-ї години. Зранку, коли вже роса осяде, вже висохне, потім збираємо. Є ще такі дні, там, щоб сонячний день був обов'язково. Правильно все робити, правильно процес ще був, сушки. І чому займаємося травами? Це переходить вже з покоління в покоління. Я з самого дитинства захоплювалася травами. А в чоловіка прабабусі були обидві травницями, і воно, мабуть, нам якось навіть передалося. Ми давно п'ємо тільки чаї трав'яні, слава Богу, не хворіємо. Це було вам цікаво, так? Це вас десь воно з дитинства, там у вас у вашій дитячій душі десь залишилося, і ця іскорка тліла, так? Поки, можливо, стало більше часу, так? З подорослінням, можливо, да? Можливо, допомагали лікувати десь дітей простудні захворювання, так? Ці трави. Збір є, збір відхаркувальний.
дуже дієвий, дітки, і наші онучки весь час, як маленькі були, пили тільки цей чайок, і не тільки онучки, і родичі, і знайомі. Дуже допомагає. А перечисліть, які трави ви збираєте, які тут ростуть у нас, в нашій місцевості? В нашій місцевості росте дуже багато трав. Це хвощ польовий, липа, цей деревій, безсмертник, мать-мачуха, іван-чай дуже корисний та багато інших. А скажіть, будь ласка, а ви трави ці використовуєте у хлібопекарстві своєму, чи ви продаєте їх, чи як ви? Що ви замовляють на чиї, чиї купляють. Чиї купляють, да, у вас, да, так? І чиї, і з травами ж сухі зубні пасти робимо, також замовляють люди. Уже багато наших знайомих відказалися вже декілька років, не користуються зубною пастою, а тільки нашими. Ось так, да? Навіть. А які ж трави використовуються для того, щоб чистити зуби? Ну, там збір, там великий збір трав. Ось так навіть. Да. Ось так навіть. Дуже цікаво. Я думаю, що ми ще почуємо про ці ваші збори трав'яні. Можливо, самі ще перейдемо на такі екологічні засоби для гігієни порожнини. Порожнини. Так, ротової. Пані Ірино, ви мама, дружина, бабуся. Скажіть, будь ласка, про що ви просите у Всевишнього? Щасливої долі і дітям, і онукам, і усім, усім нам. А що побажаєте нашим слухачам, сьогоднішнім користувачам? Що побажаєте ви? Хай Господь їх оберігає, допомагає кожну хвилиночку їхнього життя, щоб були всі щасливі, здорові. І щоб був мир. А я хочу побажати всім нам. Мрійте про неможливе. Знайте, що ви народжені в цьому світі для того, щоб зробити щось прекрасне і унікальне. Не проходьте повз такої унікальної можливості. Я дякую пані Ірині за те, що вона прийшла. Я дякую їй за щирість. Дякую за розмову. Ранкову каву провела Олена Нечіпоренко.